возле Печерского суда есть пострадавшие. Милиция использовала слезоточивый газ. Тех людей, которые были наиболее ближе к Печерскому суду, их или валили просто на землю, или оттесняли силой. Давайте послушаем пострадавших. Мы переможем, не дивлячись на це свавілля. Перемога будет за нами. Я думав мирно пройти. Я не ждав. І вони вийшли і пішли, збили мене. І пішли сьогодні ногами. Тут міліція, завтра тут можуть бути війська. У мене діти. Понимаете, мне страшно.